до 3655 гривень. Такий штраф можуть отримати українці за незаконний продаж первоцвітів. За збір – до 510 гривень. Та, незважаючи на заборону, в регіоні продовжують збирати та реалізовувати квіти, що занесені до Червоної книги України. Відтак, у рамках проведення операції «Первоцвіт-2019» інспектори виявили 8 випадків незаконного збору рослин. І це тільки за 2 дні. Незаконно зривали цибулі ведмежої, більш відомої як черемша. На порушників було складено 8 протоколів, які направлено на розгляд до Тростянецького та Вінницького районних судів. Також інспекторами було вилучено 753 рослини. Загальна сума збитків, за які становить 23 343 гривні.